Вони повертаються у камуфляжі з наплічниками, скромні, мовчазні. Але в кожному з них кричить історія, яка варта тисячі книг. Важко поранений у розвідці Дмитро 2 доби добирався до своїх. Пив воду з болота, раз у раз втрачав свідомість, але піднімався і йшов далі. Пошматований осколками і кулями у бою, Сашко 11 годин стікав кров'ю, але дочекався евакуації, бо мав козацький гарт і непереборну волю. Героїв немає зустрічати буденність. Наша любов і увага, наша вдячність і пошана лікують їхні душі. Нагадують, заради чого вони важили своїм життям. Тож долучайся до всеукраїнського флешмобу подяки захисникам і захисницям. Потисни руку. Скажи добрі слова. Влаштуй овацію. Вшануй героя.